На годинниках 9 підсумовуємо головні події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Сьогодні вранці бойовики з потужних мінометів обстріляли околиці Зайцевого. Аби вгамувати ворога, українським бійцям довелося вести вогонь у відповідь. За минулу добу противник 30 разів порушував тишу. З великокаліберних гармат російські найманці гатили по Талаківці. Під ворожим вогнем також опинились Авдіївка, Новотроїцьке і Гнутове. Підрозділи об'єднаних сил вели активну оборону, втрат за добу немає. А на приморському напрямку прикордонники Маріупольського загону тренувалися відбивати атаки противника на воді. Як усе було в матеріалі наших кореспондентів. Навчання морських прикордонників починаються в досвіда. Катери берегової охорони виходять у море. Неподалік Маріуполя хлопці відразу ж натрапили на чергових браконьєрів. Ті на човнах ловлять бичків забороненими тралами. Прикордонниками загону морської охорони затримано судно «Браконьєр», яке забороненими знаряддями вилову здійснило вилов бичка. Загальна сума збитків складає близько 1 мільйона гривень. Браконьєрів передають співробітникам риболовецької охорони. Кораблі прикордонників вирушають в акваторію Азовського моря. За легендою навчань, морські прикордонники повинні відпрацювати дії із супроводу та захисту цивільних суден в разі атаки диверсійно-розвідувальних груп противника. Чорно-жовтий флаг – це означає приказу остановитися. Любое судно має остановитися на цей сигнал. Якщо судно не зупиняється, першим йде предупредительний сигнальная ракета красного цвета. Если на этот сигнал судно не отрабатывает, не отвечает, тогда производится предупредительный вистріл воздух. Але надії прикордонників суднопорушників не відповідає. Починається другий етап навчань – ведення бою з умовним супротивником. Прикордонники встановлюють димову завісу і відкривають вогонь. Цілі уражені, із завданням прикордонники впоралися. Командувач дає оцінку добре. Але операція об'єднаних сил дає загонам берегової охорони додаткові доручення. Загальна кількість катерів, яка була залучена, це 7 одиниць корабельно-катерного складу, і складу, які базуються в Маріуполі, та і складу, які базуються в Бердянську, складу маневреної групи. Відпрацьовані заходи з злагодження дій двох підрозділів, які були зібрані в одному місці, конкретно у морському полігоні для виконання артилерійських вправ. Більшість захисників морських рубежів Маріуполя – вихідці з Криму, які зберегли вірність українській присязі. Ольга Клюєва, Ігор Левинок, Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер». Двоє українських військових потрапили до полону бойовиків. Це сталося 26 травня. Тиждень ніхто не знав, де вони. Як заявили в прес-службі ЗСУ, за цей час найманці використовували наймовірніше для психологічного, а можливо й фізичного тиску на бранців. Ворог зняв відео заручниками та використовує його для пропаганди. Командування бригади робить усе можливе, щоб визволити військових з полону. Московський суд сьогодні має винести вердикт обвинуваченому в шпигунстві українському журналістові Романові Сущенко. Про це повідомив адвокат українця Марк Фейгін. Прокурор вимагає для Сущенка покарання у вигляді 14 років колонії суворого режиму. Нагадаю, Романа Сущенка затримали у вересні 2016 року в Москві. Співробітники ФСБ Росії звинуватили його в шпигунстві. Буцімто журналіст є співробітником Головного управління Міноборони України. МОЗ України вимагає від Росії пустити до українських політв'язнів іноземних лікарів, щоб перевірити здоров'я бранців. Про це повідомила виконувач обов'язки голови міністерства Уляна Супрун. Вона також опублікувала лист зі своїм підписом до очільника російського МЗС та міністра охорони здоров'я РФ. За даними правозахисників, зараз у Росії та окупованому Криму незаконно ув'язнені понад 70 українців. У селі Білозір'я на Черкащині родина Олега Перевізника вже другий рік поспіль бореться зі страшною хворобою єдиного сина. Ще в 11 класі лікарі діагностували в хлопця лімфому. Після кількох блоків хіміотерапії недуга відступила, але нещодавно стався рецидив. І тепер Олегові необхідна термінова пересадка кісткового мозку.
У столі в дитячій кімнаті Олега зберігаються книги з підготовки до ЗНО. Після гуманітарно-правового ліцею хлопець збирався вступати до Академії Ярослава Мудрого, але завадила недуга. Наприкінці 2016-го в хлопця виявили тяжке онкозахворювання – гіпотоліальну та клітинну лімфому. Свій випускний вечір Олег провів у лікарні. Я заболів ангіною, просто провіритися. А в мене був низький гемоглобін дуже. Там при нормі 140, в мене було 76. І нас направили в дитячий онкодиспансер. 23 січня нам почали робити першу хімію, поставили, ну і все. І ми знаходилися вже в лікарні більше 2 місяців. Кілька блоків хіміотерапії дали свій результат. Здавалося, хвороба відступила. Та менш ніж місяць тому аналізи Олега погіршились. Хлопцеві вже 18, і нещодавно його перевели до дорослого відділення Черкаського онкодиспансеру. Але наглядають за ним досі медики дитячої онкології. Лікарі кажуть, після рецидиву недуги лік життя Олега пішов на дні. Надранній рецидив та клітинної гепатоліальної лімфоми є прогностично несприятливою патологією крові, яка вимагає алогенної трансплантації кісткового мозку від родинного або неродинного донора. Родинного донора у пацієнта немає. В Олега немає рідних братів і сестер, які б могли стати для нього донорами. Неродинну ж пересадку кісткового мозку в Україні не роблять. Шанс на порятунок єдиного сина в родині дали медики з Туреччини. Тамтешня лікарня готова прийняти хлопця хоч зараз. Шанси у нас є, і якби непогані шанси, як на пересадки. Ми общалися вже з людьми, з тими, що були в цій клініці, і так же само. Були рецидиви, і якби успішно попроводили пересадку, і шанси у нас хороші. Майже дворічна боротьба за життя Олега виснажила весь родинний бюджет. Вартість операції в Туреччині – 120 тисяч доларів. Невелику частину грошей рідні зібрали, а ось з основною благають допомогти всіх небайдужих. Ольга Коростельова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Якщо і ви маєте змогу допомогти Олегові подолати недугу, гроші можна перерахувати за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також усю необхідну інформацію можете знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Щонайменше 25 загиблих, сотні поранених унаслідок виверження вулкану Фуего у Гватемалі. Також повідомляють про зниклих безвісти, однак точні цифри не наводять. Попіл від вулкану досяг уже столиці Гватемали, яка розташована за 40 кілометрів від місця виверження. Не працює аеропорт, і зони лиха евакуювали вже кілька сотень жителів. На парламентських виборах у Словенії перемагає партія з антимігрантськими гаслами. Згідно з даними екзитполу, опозиційна Словенська демократична партія набрала понад 24% голосів. Однак для формування більшості у парламенті їй доведеться створити коаліцію щонайменше з 2 партіями. Зробити це буде непросто через жорстку позицію щодо біженців. Зокрема, словенські демократи виступають проти квот для мігрантів та грошей на їхнє утримання. Масштабні військові навчання НАТО стартували у Польщі та країнах Балтії. У маневрах, які триватимуть 2 тижні, беруть участь понад 18 тисяч військових з 19 країн. Мета навчань – продемонструвати рішучість та здатність НАТО діяти єдиним фронтом у відповідь на будь-яку агресію. Нагадаю, після анексії Криму та війни на Донбасі Альянс збільшив свою військову присутність у Польщі та інших країнах на Сході. Кінно-спортивне свято влаштували напередодні на Київському іпподромі з нагоди Дня захисту дітей. Провели показові змагання рисаків, а також покатали верхи маленьких гостей. Такий захід проводять вже понад 15 років поспіль. Виступали і аматори, і найсильніші спортсмени-кінники України. Поспілкувалася з ними і Катерина Сривкова. Сильні та граційні красені із запальною вдачею. Саме такі змагаються на бігових доріжках. Це показові конкурсні заїзди рисаків. Спортсмени представляють найкращих зі своїх улюбленців. Його звуть спідчекер, йому 2 роки. Це його 3-е виступлення і 3-е перше місце. Молоді лошаді, вони робкі в масі, вони там можуть чого-то, і птиці спугатися, чоловіка спугатися.
Аби допомогти молодому коню подолати полохливість і виховати з нього справжнього чемпіона, необхідні постійні тренування. Ольга понад 25 років працює з рисаками. Розповідає, найскладніше – навчити коня не переходити на галоп. Тренуємо кожен день. Це щоденна праця. І вони приходять маленькими, як діти в школу, нічого не розуміють. І ми стараємося їх навчити, при цьому, щоб вони отримували також задоволення від змагань. Вчитися доводиться обом – і коню, і вершникові. Адже у кожного свій характер, а працювати треба у тандемі. Верхова їзда – це не просто спорт, а й філософія. Тут потрібні і теоретичні знання, і постійні фізичні тренування, і дотримання техніки безпеки. Та найголовніше – це довіра між конем та вершником. Поскольку лошадь очень чувствительное существо и существо стадное, человек должен быть вожаком этого, скажем, стада. И если лошадь чувствует в нем эту силу, настойчивость, а с другой стороны любовь, лошадь будет его слушаться. Не боимся, все хорошо. Катають дітей не спортивні коні, а спеціально навчені, більш спокійні. Тож батьки теж довіряють, а діти від атракціону у захваті. Лошаді. Моє любиме животне. Їхати, дивитися, я все люблю. Свою порцію емоцій отримали і глядачі заїздів. Враження завжди дуже приємні, тому що мені подобаються лошаді. Планую в цьому році також купити собі. На це дивитись неможливо, це треба трогати руками. Такі заходи для столичного іподрому вже стали традиційними. Їх проводять щороку понад 15 років поспіль, щоб відродити славу і традиції кінного спорту. Катерина Сирокова, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер. На автодромі «Чайка» під Києвом відкрили сезон змагань з вуличного дрифту. Свої вміння маневрувати автівкою показували новачки. Як усе було, бачила Юлія Касян. Ревіння моторів, запах паленої гуми, надзвичайна швидкість. Перша автівка дрифтує за завданням суддів. Друга повинна максимально точно відтворити траєкторію руху першої. За місце в рейтингу вирують пристрасті. Там контакт був. Ну, він мене ударив, мене розвернуло, тому відеозапись, у кого є. Для автопілота Івана це перший дрифтувальний сезон. Два роки чоловік тільки збирав свою автівку. Торік протестував на пробних перегонах. І тепер повноцінно змагається. Це зрелищно, це красиві машини. Це завжди непредсказуємо. Завжди може топовий пілот проіграти більш слабому. Може случитися що угодно. Сломатися техніка, ошибитися. На автодромі – аматори в керованому заносі. Свої вміння водії відточують переважно на парковках. Это мое хобби, и оно мне не приносит деньги, а забираю только те, что есть или накопленное. Ну, кто-то увлекается рыбалкой, кто-то охотой, а кто-то просто раз в неделю получает такую дозу адреналина, что до пятницы хватает дожить. Катерина таким нежіночим хобби захопилася майже рік тому. Вона могла стати єдиною дівчиною серед пілотів на змаганнях, але не пройшла кваліфікації. Однак це її не зупинило. На наступних змаганнях, каже, спробує ще. В этот момент соединение с машиной очень сильно идет. Вы чувствуете каждое колесо, каждую сторону, в какую оно идет. И это такое именно расслабление тела и мозга очень сильное. Із 27 претендентів до змагань допустили лише 16. Дрифтували переважно кияни, але був і один гість із Харкова. У нас дуже багато зареєструвалось пілотів. Краматорськ у нас парень не змог приїхати, одесити не змогли приїхати. Але всі готують автомобілі на наступний етап. Свою дозу адреналіну отримали і глядачі. Тачки, тачки, тачки. Красиві машини. Успіли посидіти в машинах. Познайомитися з деякими водителями – дуже круто. Наприкінці заїздів судді обрали трійку призерів. Ще три етапи змагань організатори планують провести протягом року. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер». А у Нью-Йорку цими вихідними відкрилась персональна виставка української художниці Зінаїди. Що прагне донести своїм мистецтвом і чому роботи українки настільки зацікавили американців? Дивіться у нашому сюжеті. Нью-Йорк складно вразити. Для кожного художника це і честь, і відповідальність. Представити тут свою персональну виставку. Адже у мегаполіс везуть свої роботи з усього світу. Тож взяти глядача можна хіба що щирістю. Роботи Зінаїди безперечно щирі. У мінімалістичному білому просторі портрети жінок, у житті яких був Майдан. Вони приваблюють погляди, відвідувачі мимоволі вдивляються в обличчя, намагаючись зрозуміти, чому ці тендітні дівчата проявили таку силу. Жіноча тема взагалі дуже важлива для художниці.
Я знов повертаюся до наших традицій і до нашої духовної культури. Жінка трансформує простір. Жінка в основі традиції ритуалу, ініціації всіх вікових посвят. Жінка може в побуті трансформувати події. Це так вже склалося історично. І це культурна складова нашої нації. І тому я обираю жінку для того, щоб її зробити основною героїнею. Гостей чимало. І хай навіть не всі вони чули про Україну більше, ніж кажуть у новинах, але тут не треба багато пояснень. Мова мистецтва універсальна. І навіть більше дає можливість кожному знаходити свої власні асоціації та відповіді. Тож відвідувачі захоплено діляться враженнями. Я була вражена, коли побачила, наскільки багато людей приходить, з якою цікавістю вони фотографують, наскільки серйозно сприймають перформанс. Вірогідно, не всі до цього чули про Україну, не до кінця розуміли, про що це. Але це не важливо. Виставка із першого погляду захоплює твою увагу. Це виставка про сильних жінок, які змогли змінити українську історію. Самі стали її частиною. Я у захваті. Паралельно у цього арт-простору є ще одна, не менш важлива місія – арт-реабілітація тих, хто пройшов війну. Зінаїда, як волонтер, проводить такий курс у шпиталях і реабілітаційних центрах. Тим, чию душу опалила війна, цифри біля входу, назва цієї виставки 450, мають багато чого сказати. Цей код використовували військові, щоб передати «все добре, всі живі». В цьому ж сенсі його використовують тепер і у мирному житті. І це побажання миру. Те, що без зайвих слів об'єднує людей по різні боки океану. Тим більше, якщо воно сформульовано ще й мовою мистецтва. Ганна Юрова, Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». А в Києві завершився 47-й кінофестиваль «Молодість». Гран-прі за найкращий дебют отримала картина «Святий» Андріуса Блажевічуса. Режисерові вручили статуетку «Київський олень» та винагороду $10 000. Найкращим повнометражним фільмом стала дансько-ісландська стрічка «Зимові брати» режисера Глинура Палмасона. А кращою короткометражкою жюрі обрало роботу «Блискуча нагла смерть» румунського режисера Серджо Негулічі. Цього року в рамках кінофестивалю показали близько 200 фільмів з усього світу. А я бажаю вам легкого понеділка. Побачимося з вами вже завтра. Бережіть себе.